Вітаю усіх шанувальників риболовлі! З вами Павло Зібров і це календар рибалки. Завдяки стабільним погодним умовам риболовля наприкінці січня буде не менш результативною, ніж на початку сезону. Позаяк у більшості водоймах України кисневий баланс залишається на досить задовільному рівні. У цьому випуску ми з вами поговоримо про ловлю щуки, пласкірки та окуня. А зараз докладніше. Синоптики допоки не прогнозують значних похолодань на найближчі тижні, обіцяючи натомість вологу, відносно теплу зиму. Цього тижня найбільш прохолодно буде у центральних областях країни, де ртутний стовпчик сягатиме мінус 7 градусів в день та опускатиметься до мінус 14 вночі. З вівторка по середу вітер змінить свій напрямок з західного на південно-східний, та разом із цим його швидкість незначною мірою збільшиться з 3 до 4 метрів на секунду. Протягом січня поведінка щуки суттєво змінюватиметься лише на малих водоймах півночі та центральної частини країни, де крига не танула від останніх тижнів осені, після першого становлення. У ставках із суттєво заниженим кисневим балансом щука намагатиметься не покидати зимувальних ям, як час від часу виходячи на короткочасне полювання. На річках ситуація залишатиметься стабільною протягом всієї зими. Тут хижачка часто триматиметься на бровах та найбільш рельєфних ділянках, де проходять ранкові маршрути мирної риби. Особливо активними залишатимуться молоді особини, яких можна часто зустріти неподалік від ділянок, сповнених високою прибережною рослинністю, у коряжнику та бровах на глибині до 4 метрів. Найбільш ефективними засобами вилову щуки протягом другої половини січня залишатимуться жерлиці та зимові водилища. Останні обов'язково повинні мати жорсткий хлистик, довжиною бажано від 30 см. Підсікання повинно бути різким та чітким, а жилка постійно натягнутою, позаяк будь-яке її послаблення загрожуватиме зривом. У якості принади використовуються воблери та блешні, особливо ефектними вважаються балансири довжиною від 7 до 10 см. Із жерлицями тактика дещо відрізнятиметься. Тут варто дочекатись, доки хижачка повністю проковтне живця, у ролі якого, краще за все, себе продемонструє невеликий карась. Плоскирка шукатиме найбільш спокійні та сповнені залишками минулорічної рослинності ділянки, що часто заводитиме річкову рибу на ділянки із зустрічними течіями. Подібні місця, хоч і вважаються перспективними, особливо враховуючи близько нульові температури, не є на 100% безпечними для рибалок, оскільки зустрічні течії роблять кригу тонкою та нестабільною, загрожуючи провалом. Основним засобом вилову пласкирки залишатимуться легкі та чутливі зимові водилища, оснащені коротким хлистиком, надчутливими кивками та пробковими рукоятками. Оптимальний тест хлистика складатиме від 0,6 до 1 граму. Відповідно, у якості основної принади використовуватимуться мармишки відповідної ваги. Окрім класичних мармишок, на гачках мінімального розміру також продовжується використання класичних насадок у вигляді мотиля та червоних храбаків. Окунь залишатиметься найбільш активним представником річок та озер країни. Проте справжнім викликом для рибалок стане процес пошуку придатних для риболовлі мінливих ділянок активності хижака. На великих річках окунь просуватиметься глибокими бровами та часом подовгу затримуватиметься на бровах поблизу приток та глибокого коряжника. Цю рибу ловлять здебільшого за допомогою безнасадкових мармишок темного або золотистого забарвлення, що будуть найбільш помітними у воді залежно від ступеня освітлення поверхні. Для цього використовуються легкі водилища із хлистиком від 10 до 15 см, оснащені кивками тестом до 1,5 грама. Також варто пам'ятати, що окунь атакує принаду на порядок пасивніше, ніж на початку сезону, а якісне підсікання та тримання жилки натягнутою час від часу відіграє вирішальну роль у виважуванні. Підведемо підсумки. У січні особливо важливо стежити за прогнозами погодних умов та для риболовлі обирати похмурі та відносно теплі дні. Хижаки на озерах концентруватимуться біля приток та біля скупчення мирних видів, а на великих водоймах їх нерідко можна буде спостерігати біля рельєфних ділянок. Тож слідкуйте за прогнозами синоптиків, тримайтесь наших порад та гарно проводьте час за улюбленою справою. Ні хвоста вам, ні луски!